Цьогоріч диких м'ясоїдних тварин від сказу вакцинуватимуть з неба. На таку імунізацію Дніпропетровщини держава виділила 13 мільйонів гривень. Розпочнеться вона 13 листопада і триватиме близько тижня. Раніше оздоровлення мешканців лісосмуг робили вручну, проте за допомогою літаків розповсюдити вакцину ефективніше, стверджують у Держспоживслужбі України. Під аеромунізацію не потраплять лише 4 райони області – Васильківський, Покровський, Межівський та Петропавлівський – через заборону польотів над ними. Пізніше там проведуть вакцинацію старим методом. Ми бачимо, що великий відсоток тварин заражається при допомогі диких м'ясоїдних. Тварини, які хворі, вони вже не мають страху, йдуть в населені пункти, і там контактують з домашніми тваринами. Тобто вони кусають собак, корів, овець, що попадеться на їх путі людей, і таким чином розповсюджують це захворювання. Якщо ми будемо профілактично обробляти територію нашої області, то ми нівелюємо це захворювання до мінімальних меж.